За сприяння бюджету участі в Микитинцях відремонтують дорогу. Тепер представникам тамтешніх садівничих товариств буде легше добиратися до земельних ділянок. Саме аварійний стан вулиці спонукав івано-франківця Богдана Угрина власноруч розробити проєкт реконструкції. Дачники активно підтримали його ініціативу. Ця дорога була в критичному стані, і вже 30 років, і по ній возили ліс, ну там було такий період, що потрібні були дрова людям, воєнним дерево на бліндажі, і по цій дорозі взяли, вона знищилась. От. І завдяки громадському проєкту бюджет участі ми подалися, і завдяки мешканцям Івано-Франківської громади, які віддали голоси за наш проєкт, ми от будемо мати хорошу дорогу. Якщо взяти тут декілька кооперативів, то десь приблизно 1000 ділянок. Загалом проєкт благоустрою Дачної вулиці набрав понад 1500 голосів. Відтак посів другу позицію щодо актуальності. На ремонт автошляху з бюджету участі виділили 2 мільйони 800 тисяч гривень. Щоб це не був бюджет участі, шансів поремонтувати її було дуже мало. Але для того є бюджет участі, щоб визначити, а що людям потрібно, та громаді. Тому громада проголосувала, громада була активна, мешканці Івано-Франківська, тому що голосують виключно мешканці Івано-Франківська, прийняли рішення, що треба поремонтувати цю дорогу. Крім того, тут їде комунальний автобус, який привозить людей золотого віку сюди на дачі. Це теж, напевно, був той аргумент, який дозволив зібрати голоси для того, щоб відремонтувати. Усього у категорії «Ремонт малих вулиць» перемогли 5 проєктів. На Микитинецькій вулиці уже демонтували старе покриття, підрядники завезли щебінь для капітальної основи. Далі нанесуть шар гарячої асфальтобетонної суміші. Заплановано реконструювати близько 3 кілометрів автошляху. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.